17 квітня близько 12 вечора російські військові скинули керовані авіаційні бомби на села Рождественське Ямпільської та Іващенкове Березівської громади. В результаті першого авіаудару було знищено будівлю, де виробляли сплетені забори з ліщини, розповідає працівник підприємства Анатолій Бородін. За словами чоловіка, на цьому напівкустарному виробництві працювало четверо людей, які ледь встигли завершити зміну. Дріб'язги, сарай. Ми там, у нас своє місце виробництво було. Займалися підприємством. Плили забори плетені з орешами. Бахнуло, нас не було, ми вже пороз'їжджали по домам. Я приїхав вже вечором, коли вже все горіло. І все, одні стойки стоять. Володимир Швець розповідає, що він є єдиним мешканцем Рождественського. Сюди він переїхав 2 роки тому. Тепер у селі залишився лише його будинок. Тут взагалі ні одного воєнного не було. Тільки я живу, тут один дом. А тут більше всі виїхали. Тут більше нікого не було. У цей же час росіяни вдарили і по об'єкту цивільної інфраструктури у селі Іващенковому. Це приблизно за 7 кілометрів від Рождественського. Жителька села Світлана Гонда розповідає, що вибух стався за 100 метрів від її будинку. Вибух, тривога. У нас на телефоні ж тривога стоїть. Я на крильцо вийшла і якраз бачила, як вона летіла. Видно було. Я вже не встигла в хату забігти, вже прильот був. У нас 6 окон повипадало. Сусід Світлани Сергій розповідає, що у момент удару знаходився на огороді. Від потужного вибуху чоловік ледь встояв на ногах. Я слышав, що просвістіло, прожужжало так красиво. Ну, а потім щелк, вже ж присів, ну, остаче все на лицо. Стекла повилітали. Сарай вон там порозкривала, ну і таки штукатурка посипалась, шпарони повилітали, ну оце таке. Ну огонь так вроде как не сильно большой, как костерчик, ну це що именно, що видел так. Воно недовго, где-то минут, може, 15, наверное, все, і більше огня не було. Удари керованими авіаційними бомбами по Ямпільській громаді тривають вже третій день. А у Березівській громаді це перше влучання з початку повномасштабного вторгнення.